Ми ходимо, перевіряємо військовий опит. Перевіряють. А що ви розносите? Ми не розносимо. Ми не розносимо. Ми хочемо дізнатися, чи давно ви були в військоматі. Повноваження? Закон об мобілізації. Кожен чоловік. Постанова Кабінету міністрів. Постанова, ви з'являлися? Постанова для мене не має законом, а законодавчим актом. 65-та, є що з того? Є, що з того? Підстави повноваження. У нас воєнне положення чи військовий стан? Військовий стан. Військовий стан чи воєнне положення? Слушайте, я поняв. Це ви починаєте, я поняв. Я знаю, як ви відбуваєте службу і таке інше. Ну, що ви знаєте? Та хто ви такий? Хто ви такий? Яка вам різниця? Я вас питаю. Ні, ви розказуєте, що ви все знаєте, ну, от і я питаю, хто ви такий? Яка вам різниця? Ви бачите, що це буде людина? Так. Ну, так в чому питання? В тому, що мені потрібно з'ясувати. Ви визнаєте право суб'єктності? А ми ж не знаємо. Що починається? Що починається? Ну, так я вас питаю, ви визнаєте чи ні? Дивіться. Ви визнаєте чи ні? Це питання. Немає. Ви будете, будь закрите ласка. Питання. Ви знаєте чи ні? Кого? Ви... Людину, статус людини. Ви нас не розпитуєте. Оце. Ви зараз, зараз якісь дебрі. А що ви мене питаєте затягнути? Стосовно кабінету, стосовно постанови кабінету. Давайте починаємо до того. Якщо була, ви кажете, що у нас військовий стан, давайте мені підстави повноважень, що є документи. Ні, ну коротше, чудо, будь сидіть. Чудо, ти будеш себе там десь розповідати. Іди гуляй. Все, давай, вільний. Слугуй далі. Ну що ти розповідаєш? Що розповідаєш? Ну, ти служи, я займаюся своїми справами. Займі свою справу. Я займаю, ти будеш мені розповідати, що ми не робимо. Знайшовся тут на матій. Повчи закон, а потім будеш розповідати.